титул. Спадкове чи надане монархом почесне дворянське звання – князь, граф, барон, віконт і таке інше. Або звання володаря держави – король, цар. Розмовне – назва якої-небудь посади, чину тощо. Назва – заголовок книжки. Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Пріянка Чопра – титулована красуня індійського кінематографа. Вона знімається у кінокартинах як у себе на батьківщині, так і у Голлівуді. Також дівчина має активну громадську позицію та займається благодійністю. Народилася Пріянка Чопра 18 липня 1982 року на північному сході Індії, у місті Джамшедпур. Вона стала першою дитиною в сім'ї військових лікарів Ашока і Мадху Чопра. Пізніше в сім'ї народився хлопчик Сідхарт. Батьки майбутньої акторки були людьми заможними, але допитлива Пріянка багато часу проводила в індійських нетрях і спілкувалася з дітьми-жебраками. Свого часу дівчинка подумувала стати лікарем і часто допомагала мамі доглядати за хворими. У 13 років Чопра переїхала до тітки у США заради доброї освіти. Щоправда, у середній школі у майбутньої актриси почалися проблеми. Однокласники знущалися з Пріянки через її походження та зовнішність, при цьому досить жорстоко. «Я все сприймала близько до серця. Зрештою, замкнулась у собі. Ішла собі і думала, не дивіться на мене, хочу бути невидимкою. Через це дуже постраждала моя самооцінка», – розповідала акторка. Через 3 роки Чопра повернулася до Індії, там же закінчила середню школу. У студентстві Пріянка неодноразово ставала переможницею конкурсів краси, але не замислювалася про подальшу кар'єру на подіумі. Її головним захопленням були танці. Крім того, вона любила драматичний театр та писала оповідання. Успіх Пріянки у фотомодельному бізнесі став можливим завдяки її батькам, які відправили без відома доньки її фото на конкурс «Міс Індія 2000». Медійна кар'єра Пріянки розпочалася того ж 2000 року з титулу «Міс світу». Перед цим дівчина перемогла на кількох локальних конкурсах краси, що, звичайно, не вселило в неї безумовну впевненість у власних силах. Після перемоги на новоспеченому «Міс світу» чекали вдома з нетерпінням. За спогадами актриси, коли вона нарешті повернулася на батьківщину і обійняла батьків, її мама, втерши сльози, запитала: «А що ж тепер буде з твоїм навчанням?» Переживати довго за долю єдиної дочки не довелося. Світове визнання відкрило перед Пріянкою райдужні перспективи, про які вона раніше навіть не мріяла. «Я не могла повірити, що виграла. Я спала, поклавши поряд свою корону, бо боялася, що хтось може її вкрасти. За 1 хвилину мій світ змінився назавжди», – зізнавалася після конкурсу дівчина. Незабаром Чопра отримала й перше запрошення у кіно. Справжнім проривом актриси стала роль у фільмі «У полоні у моди», перед зйомками якого Пріянка схудла на 8 кілограмів. Хітом став і наступний фільм Чопри – комедія «Близькі друзі». Після 2 успішних проєктів Пріянка стала однією з головних зірок Болівуду. Після фільму «Хто ти за знаком зодіаку» актриса потрапила до книги рекордів Гіннеса, бо вона виконала у цій стрічці цілих 12 ролей, чого раніше не траплялося у світовому кінематографі. Чопра також відома як успішна співачка. Вона стала першою представницею Болівуду, хто підписав контракт з американською звукозаписною компанією. Новими записами Пріянка радує рідко, але влучно. Її перший сингл «In My City» вийшов у 2012 році. Через рік вона представила публіці дует з репером Pitbull – «Екзотик». А у 2015 році її 3-й сингл «I Can Make You Love» протягом доби після виходу посів 3-є місце в індійському iTunes. Завдяки яскравій зовнішності та багатому внутрішньому світу Пріянка завжди мала успіх у чоловіків. Вона увійшла до списку 100 найбажаніших жінок за версією онлайн-журналу «Axman». Найзавидніша наречена Болівуду мала чимало романів. Їй приписували любовні стосунки з багатьма колегами зі знімального майданчика, у тому числі й з одруженими чоловіками. Громадськість різко засудила близькість Пріянки та Ташакхрукха Кхана, дружина якого навіть заборонила своєму благовірному спілкуватися із акторкою. У 2018 році Пріянка почала зустрічатися з актором Ніком Джонасом на 10 років молодшим за себе.
У списку його подружок була навіть Демі Мур, старша за нього на 30 років. Пріянка і Нік побралися у день народження Чопри – 18 липня 2018 року та одружилися взимку в Індії на батьківщині нареченої. Власний шлях від малобюджетного індійського кіно до локальних блокбастерів та касових фільмів на кшталт «Рятувальники Малібу» надихнув Чопру на створення бізнесу. Їй та їй матусі, Мадху Чопре, належить кузня молодих талантів «Purple Pebble Pictures» зі штаб-квартирою у місті Мумбаї. Компанія є великим гравцем на індійському ринку, проте відома і США. Наприклад, продюсована нею драма «Білий тигр» у 2021 році була номінована на «Оскар» у категорії «Найкращий адаптований сценарій», але перемогу не здобула. Пріянка, виявляється, є також вдумливим інвестором. Перше розпрощатися із значною частиною статків Пріянку надихнув проєкт «Холбертон Скул» – альтернативний коледж для фахівців IT-індустрії, який надає розстрочку на навчання. Погасити борг його студент може вже після працевлаштування і таким чином позбавляється багаторічної кредитної кабали, з якою в США асоціюється вища освіта. Також відомо про інвестиції Чопри в маркетплейс нерухомості «Апартамент-Ліст» та дейтинг-додаток «Бамбл». Не можна не відзначити активну життєву позицію Пріянки. Дівчина часто виступає проти деяких індійських традицій. Зокрема, вона вважає, що жінки повинні здобувати освіту на рівні з представниками сильної статі. Зірка Болівуду займається благодійністю. Зокрема, вона вступила до Міжнародного фонду допомоги дітей ООН, а також стала послом доброї волі. 3 серпня 2022 року посол доброї волі ЮНІСЕФ Пріянка Чопра Джонас відвідала Польщу, щоб зустрітися з сім'ями та дітьми, які залишили Україну через війну. Зірка відвідала простір «Блакитна точка» у найбільшому в країні центрі розміщення біженців в Варшаві, де зустрілася із матерями та дітьми з України. «Усі діти, яких я зустріла, дуже хочуть повернутися додому», – сказала Чопра Джонас. «Часто про невидимі рани війни говорять найменше, але вони є найбільш руйнівними для дитини. Було неймовірно зворушливо бачити швидку реакцію ЮНІСЕФ та їхню роботу в партнерстві з польським народом та урядом, щоб забезпечити дітям та їхнім сім'ям відчуття безпеки, поновити навчання, захистити їхні права та підтримати психічне здоров'я. Усі діти у світі мають право на таку допомогу, незалежно від того, хто вони та звідки». Пріянка відвідала освітній центр, діючий за підтримки ЮНІСЕФ, який у партнерстві з муніципалітетом Варшави допомагає українським дітям поновити навчання, відвідувати мовні курси, опанувати навички спілкування та брати участь в інших навчальних заходах. «Це криза жінок і дітей», – сказала Чопра Джонас. «Я зустріла жінок, які глибоко зворушили і надихнули мене. Вони не лише матері, яким довелося тікати від війни, залишивши своїх чоловіків і коханих. Вони тепер єдині, хто доглядає за дітьми. Вони психологи, які допомагають дітям пережити кошмари війни. Вони вчителі. Вони забувають про власні травми заради того, щоб ростити і захищати дітей». Доступ до освіти є важливою складовою діяльності ЮНІСЕФ в Україні та в регіоні, оскільки війна та її руйнівні наслідки для системи освіти мають величезний негативний вплив на життя та майбутнє майже 6 мільйонів дітей шкільного віку. Для близько 2 мільйонів українських дітей, які знайшли притулок у сусідніх країнах, важлива кожна можливість продовжити освіту. ЮНІСЕФ підтримує різноманітні шляхи здобуття освіти, у тому числі в школах, шляхом дистанційного навчання та з допомогою курсів надолуження або вивчення мови, щоб допомогти дітям наздогнати пропущене та інтегруватися в національні системи освіти приймаючих країн. Висвітлити цю проблему і взялася Пріянка Чопра, титулована красуня індійського кінематографа. राम चाहे लीला चाहे लीला चाहे राम इन दोनों के लव में दुनिया का क्या काम।